Гольфіст Тайгер Вудс знову на вершині рейтингу найбагатших спортсменів світу за версією Forbes. Його дохід склав більше 78 мільйонів доларів. Торішній лідер, боксер Флойд Мейвезер, потрапив навіть у топ-10. На другому місці тенісист Роже Федерер. До десятку війшли також троє футболістів – Девід Бекхем, Кріштіану Роналду і Ліонель Месі. Український боксер Володимир Кличко посів 41-шу позицію з 24 мільйонами.